Пандемія COVID-19 вносить свої корективи в життя країни. Щоб стримати поширення вірусу, держави запроваджують карантини, обмежують перетини кордонів або забороняють діяльність певних підприємств на своїй території. Дійсно, ці заходи стримують поширення вірусу, проте все більше поглиблюють економічну кризу. І чи є вихід з цієї ситуації? Для того, аби знати, що робити далі, потрібно спочатку зрозуміти, що таке число R. Це так зване базове репродуктивне число, тобто кількість людей, яких може інфікувати одна хвора людина. Поки що недостатньо даних, щоб точно оцінити значення R для COVID-19. Але за попередніми оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, воно може коливатися в межах від 2 до 2,5. Тобто одна хвора людина в середньому передасть вірус 2-2,5 людям. Для порівняння, у сезонного грипу це число близьке до 1,3. І приблизно ось так виглядає швидкість і масштаби поширення у грипу та у коронавірусу. Для того, аби зупинити поширення пандемії, потрібно взяти під контроль це репродуктивне число R. Якщо воно менше одиниці, це означає, що пандемія йде на спад. Але якщо більше одиниці, що вона поки що розгортається. Жорсткий карантин дійсно допомагає суттєво скоротити швидкість поширення вірусу. Проте після зняття таких обмежень вірус може знов почати поширюватися, що стане початком наступної хвилі. Які ж альтернативи? За оцінками Нобелівського лауреата Пола Ромера, досягти зниження швидкості поширення вірусу можна, якщо щоденно випадково вибирати для тестування 7% населення та ізолювати на 14 днів тих, хто виявився хворим. За такої моделі в середньому кожна людина буде робити тести що 2 тижні. Ця стратегія може бути більш ефективною, якщо відбирати для тестування людей не випадково, а серед професій, які мають найбільший ризик зараження та відслідковувати контакти. Звісно, така стратегія потребує суттєвих інвестицій. Проте при порівнянні цих видатків з економічними втратами від карантину, вони можуть виявитися несуттєвими. Наприклад, для США видатки на тести досягнуть десь 200 мільярдів доларів, що менше 1% ВВП. Тоді як пакет стимулювання економіки внаслідок кризи становитиме близько 2 трильйонів доларів, що майже 10% ВВП. Чому потрібні тести? Результати тестів можуть не лише показувати реальну картину пандемії, а й те, наскільки правильну політику вибрав уряд країни. Проте на практиці розбіжності у результатах тестувань різних країн є суттєвими, тому що кожна країна застосовує свій алгоритм тестування. Суттєвий розкіт мають показники смертності. Наприклад, в Італії, Великій Британії, Франції та Іспанії десь 10-13% людей, у яких зафіксований коронавірус, померли. Проте в середньому по світу цей показник дорівнює десь 3,5%. Причин такої величезної різниці може бути багато. Або різна вибірка тестування, або занадто велике навантаження на медичну систему, або середній вік населення, міграція, туризм, ігнорування соціальної дистанції тощо. Щоб оцінити, чи дійсно політика уряду вирішує проблему, потрібно збирати якісні дані і проводити масштабні тестування. В першу чергу потрібно тестувати людей, які мають медичні покази до тестування та будь-які симптоми коронавірусної інфекції. Потім – тих, хто був ідентифікований в результаті відстеження контактів хворих. І також тих, хто контактує з великою кількістю людей. Має сенс обрати невеликі пілотні регіони для проведення вибіркових тестувань, щоб оцінити кількість інфікованих людей, які зовсім не відчувають симптомів. Відсоток смертності, відсоток безсимптомного перебігу хвороби, те ж саме число R. У нас поки немає точних даних. А саме вони є дуже важливими, адже точні дані допоможуть краще зрозуміти, як швидко поширюється вірус та як краще чинити йому опір.